Привіт, друзі, підкомся про футбольний поєдинок, який закінчився за рахунком 3-1. На 9 хвилині втриває лахунок Алахіар Саят Манеш, іранський нападник, 9-й номер. Це для нього перший гол у цьому сезоні молодого нападника. На 41-й хвилині подвоїв рахунок Тайрел Флемінг Селарс, а на 90+1 забиває турок Дагукан Сінік, і рахунок став 2-1.